У мене запитання до районної ради. Я голова Дубенського осередку Всеукраїнського об'єднання ветеранів АТО. Згідно законодавства, держава зобов'язалась всім учасникам АТО виділити земельну ділянку, хто має на це право. Якщо в місті Дубно вона черга потрошки двигається і земельні ділянки виділяються, то з сіл і з СМТ Смига дуже багато скарг, що їм земля до сих пір не виділилась в зв'язку з тим, що нема план детального планування, і голови сільрад навіть не обіцяють їм, коли це діло буде. Хотілося б знати, як швидко це буде просуватися. На сьогоднішній день, якщо так, знаєте, це треба було сказати конкретне прізвище, оскільки я неодноразово приймав вже людей, учасників антитерористичної операції, і ну, в нас виділені земельні ділянки, це в напрямку Семидуб, це в напрямку до Повчі за цукровим заводом. У нас якби таких проблем з земельними ділянками, їх абсолютно їх немає. Є питання в тому, що Смизі, дійсно, в Смизі повністю ну, земельна земля, яка є в межах населеного пункту, немає вже де виділити. Сьогодні нами на даний час проводиться. Ті дії, які, ну, скажімо, на розширення меж населеного пункту. Відповідно, виготовлена проєктно-кошторисна документація і в межі села буде внесено в межах 10 гектарів. Це питання знаходиться на контролі. Я спілкувався з учасниками АТО зі Смиги, якщо ви знаєте, якщо ви спілкувалися з ними. І однозначно, що це питання буде вирішено. Але хто звертається, жодній людині ще не було відмовлено в наданні земельної ділянки. Є питання, є по Варковичах питання в нас, що в межах населеного пункту самих Варкович немає, але є в інших населених пунктах земельні ділянки. І нікому абсолютно ніякої відмови не було. Я не знаю, ми дуже тісно працюємо з учасниками АТО, і якщо є якісь питання, це, ну, я не думаю, що вони не вирішуються, а вирішуються зразу і викликаються відповідні люди, відповідні служби, і дається доручення, і два дні звітується про виконання тої чи іншої справи. Пане Андрію, власне, вам адресувалося. Як було вже сказано, земельні ділянки є, які видаються, які, ну, скажімо, розплановані для виділення, але їх немає в тих населених пунктах, де самі хочуть атовці. Тобто, якщо хочуть Смизі, Смизі немає, якщо хочуть Варкович, є тільки інших. Для того, щоб там були, треба виготовити проєктно-кошторисну документацію, зробити план населеного пункту і тоді включити землі, які є за межами, в нас, щоб можна було виділити їх. Це по деяких населених пунктах вже робляться ці роботи, ці ділянки ну, в перспективі плануються на теж роздавати в першу чергу учасникам бойових дій, тобто учасникам АТО.